зараз хочу показати огляд нашої квартири, куди ми заселилися. Отже, так виглядає класно наш коридор. Тут ванна кімната та душова, але вам зараз ще до них повернемося. У нас така двокімнатна, тут можна собі просто відпочивати. Дуже все класно і стильно зроблено. І спальня кімната на двох осіб. Дуже все красиво, в таких, знаєте, ніжних тонах. І одразу переходжу, показую вам кухню. Тут у нас кухня. І йдемо до душова. Бачите, все є тут для комфорту, і сушка, і утюг, і рушники, і загалом все, що потрібно. І ванна кімната. Ой, точніше туалет. Все.